Знайомство з прийомною родиною Наталі Боротько відбулось, коли хлопці на кухні готували смаколики, хрустики. З'ясувалось, куховарити чи допомагати мамі з обідами – для них звична справа. А найстарший Степан взагалі – дока випічки. Пирожки готуємо, пончики, от, уміємо. Суп, борщ, да. Суп, борщ. А, що там уміємо різне варити? Дорослі діти Наталії давно розійшлись власними шляхами. Та невичерпна материнська любов продовжувала бити ключем. Тоді й визріло рішення подарувати її іншим дітям. Сини і доньки підтримали. Так, 4 роки тому у сім'ї з'явились 15-річний Степанко та 12-річний Женя. Перший спокійний, розсудливий. Довго вагався, перш ніж погодитись на прийомну родину. Переконав друг бишкетник, швидкий до змін. Мама старалась, щоб зцілити опечені душі хлопців. Взрослі, вони хитрілі, вони по-своєму що там видумывали, но они поняли, что тут их любят, любят действительно. И они начали меняться. Одно слово просто, что любовь побеждает. А через рік в родині з'явились Ігор та Настя. Поначалу молча проходило, молчали, между собой разговаривали, а потом уже начали уже гуляться и все, бегать гулять. На момент зйомки Настя ще була в технікумі, та й у великій сім'ї вона буває вже не щодня. Життя поєднало долі названої доньки та рідного сина Наталії. Вони живуть самостійно. А на місце Насті прийшов Давид. Наприкінці минулого року він втратив єдину рідну людину – бабусю. А тут знайшов родину. 3 старших вчаться у професійному ліцеї. Молодший – 10-класник. Крім навчання, у кожного є обов'язки по господарству. Ігор кормить собак. Що потім внутрі? Ігор – Давид у качок, я у курій. Взаємодопомога вітається, і всі дотримуються одного обов'язкового правила. Появився у мене Степа з Женєю спочатку. От. Я йому одну об'яснила, що ви у себе вдома. Пожалуйста, не опаздуйте, тому що я вже буду переживати. І старайтесь, щоб в 10:00 у 9:00 бути вдома. Все. І от коли вже Ігор у нас з'явився, от мальчишки вже друг другу об'ясняли, що краще приходити в 9:00 вже бути вдома, щоб мама не переживала. Хлопці по-своєму також проявляють турботу про маму. Вони коли-то в училищі там щось натворили, і мастер групи говорить, мастер – отлична жінка, це класний руководитель, і мастер говорить, зараз визову маму вашу. Вони говорять, ні, тільки не маму, давайте ми поубираємо, тільки не маму. Щоб маму не ганяти туди-обратно. Ну так, вдруг мама зайнята по дому, тут її визивають. Часто їсть в домі працівник міського центру соціальних послуг Тетяна. Вона супроводжує цю сім'ю і дуже задоволена нею. Зазвичай прийомні батьки надають перевагу малим дітям, які швидко забувають негативний досвід, легше адаптуються в нових умовах. В силу свого характера Наталія пішла нетрадиційним шляхом і обрала старших. Знаєте, як вони вже говорять, мама, кушать там. Мені от легше з ними, такими большими. Как-то за стол сесть, чай пить, разговаривать, где-то оспаривать, где-то что-то рассказывать, где-то кому-то что-то доказывать, объяснять. Давид захоплюється фантастичними творами. Женя – творча натура, і це його перший дитячий кліп. Ігор цікавиться психологією, любить дбати про рослини. Степанів талант розкрився перед нами біля плити. Вони всі різні, але об'єднані міцним родинним колом, хоч і не по крові. Найяскравіше це проявилось, коли мама Наталя тяжко захворіла і мусила лікуватись у стаціонарі. Хлопці дуже хвилювались. Навіть відвідували всеночні служби, прохаючи у Бога одужання для неї. Вони мене виходили, розповідає Наталія, не на камеру, бо одразу плаче. Повернувшись з лікарні, дивувалися змінам у поведінці синів. Це випробування зміцнило і згуртувало сім'ю. З'явилась нова традиція – разом ходити до храму. Коли приходимо в церкву, ми думаємо о хорошому, о сім'ї, щоб було все у нас нормально. За родинним столом, коли бесіда стала відвертішою, стало тепліше і в наших душах. Чи то хрустики були такими смачними. Знайомство з Наталею і хлопцями ще раз переконало – материнська любов – найсильніший оберіг. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай, програма «Місто тиждень».